Перша монета. Ще й зверху. І даже серебро. Супер. 15 копеек 1871. СПБ НІ. Ще довольно сохран непоганий. Тільки по Георгію хтось проїхався. Може плугом, може культиватором. Ну, в общем, не важно. Така зачетна перша находочка. Ну, тут є ще пару находочок таких. Не знімав. Точніше, одна. Почти цілий хрестик. Ну, хрестик древній. Думаю, не Союз, там, може, царське время. В общем, так. Така заготовочка якась, не знаю, з чого. Вона, може, і монета була. Такий кусочок сплава. І тут зачетна находочка. 871 год, 15 копійок. Ідемо далі. Ну, сумніваюся, звісно, щоб маленьку монету з такої глибини взяло поміж мусором. Ну а там хто зна. Надо викопувати. Не, не монета. Похоже, кусочок алюмінія. Якось так. Я говорю. Даже під такими сигналами попадаються монети. Монету погано видно, дуже грязно. Зараз її помию і роздивлюся. Такий сьогодні маленький куб. 15 копійок серебряних. Пломба, кусочок хрестика. Ну, точніше, кусочок загубився. І, так як удалось вияснити, жетон Русь. Не знайшов, де їх использовали точно. Ну, в общем, не монета, а жетончик. Все равно приємно. Ну, куча там осколків, обломків. Такого всякого. Поле було зорано. Тепер порівняли трошки. В общем, ходить класно. Копати теж. Земля дуже м'яка. В принципі, напрягатися не приходиться. Класний сигнал. Надіюсь, знаходка буде така ж. А находочка монета. Николай I. Копейка. 1855.
еще одна находочка. Пуговица. Они буковки какие-то есть. Так як сильно замусорено чорним металом, поставив меншу катушку, забрав трохи кераміки показати. Така вона тут зустрічається, навіть не такі кусочки є. Насчет находок побачимо далі. Вже знайшов находочку, таку застіжку. Есть еще одна находочка, еще в земле. Пуговица тоже. Но она такая маленькая-маленькая. Наконец-то такий сигнал. Вже аж заскучав за такими сигналами. Он вона. Вау, деньга. 1748 год.
Сьогодні день пуговиці. Вже третя чи четверта? Четверта, мабуть. Монета. Одна копейка. Так, друзі, от такий от коп. Другий день на одному і тому самому хуторі. Ну, точніше, другий виїзд. Є монети, є пуговиці. Ну, і он такі круті находки. Всім удачі, всім пока.